До Великої війни він займався медичним обладнанням. Нині ветеран. Втратив око, але не почуття гумору. Нічого, я в нього поставлю ще сканер штрих-кодів і буду в АТБ ходити, у нього вже буде, як воно каже, яку суму треба заплатити на касі. Спочатку він волонтерив, але за кілька тижнів долучився до війська. 18 березня я зібрався і поїхав до підрозділу, сказав, хочу служити. В мене військова вища освіта, я закінчував на той час, це був Дніпропетровський національний університет залізничного транспорту, і закінчував я військову кафедру і інженерний підрозділ – це мій фах як військового. На той час якраз формувалася інженерно-саперна рота бригади, і мені запропонували там очолити один із взводів. Забезпечити логістику, тобто це там проробити шляхи, там утримати якусь переправу, побудувати ту переправу, вирити окопи, побудувати бліндажі, замінувати то, що необхідно, розмінувати там, де необхідно. Це все полягає на інженерні підрозділи, на інженерний підрозділ, да, там якоїсь там бойової частини. Для того, щоб захистити особовий склад, котрий знаходиться на нулі від там прориву ворожої техніки, від прориву ворожої піхоти, виходять сапери, які мінують передній край протитанковими мінами, протипіхотними мінами. Тобто це виконують сапери. Шляхи евакуації постійно йде там обстріли, да, є таке розуміння, як дистанційне мінування, коли там супротивник вистрілює ці міни, які розсипаються по шляху, в якому потрібно вивести підрозділ, либо евакувати пораненого. Ці шляхи проробляють інженерні підрозділи, сапери. Ложні позиції зробити, щоб відволікти ворога від тих точок, де стоїть підрозділ. Раніше брали якесь брівно, там накидували його, там робили щось там на кашлат, там танки, пушку. Зараз це вже так більш професійно, тобто хлопці роблять там, чуть ли дивишся, там дійсно стоїть там хамер, пушка якась. Тобто його виставляють теж там біля нього роблять якийсь там окопчик там від бліндажу, і так от супротивник думає, що там стоїть справжня техніка. Це у нас було таке, там виставили гармату. От, через 3 дні хлопці дзвонять, спрацювала, по той гарматі прилетіло, справжня гармата добре працює. Є така фраза, сапер помиляється один раз, тому що більше він помилитися не зможе. Для того, щоб там захистити, там виконати якісь дії, сапер должен вийти в мінус перед першою лінією, щоб там може він міг замінувати, поставити загородження. При штурмових діях перший йде сапер. Чому? Тому що штурмові підрозділи повинні пройти з найменшими втратами, а ще краще без втрат. Був у нас такий випадок. Штурмовики повинні були зайти в лісосмугу, щоб її зайняти. Пройти не могли, бо вона була замінована. Моїх 2 сапера вийшли удвох, розмінували лісосмугу, розмінували, там стояла рапіра, це гармата, от, яка зараз в одному із підрозділів виконує вже свої обов'язки. Наведу приклад, на жаль, супротивника, от, що вони роблять. Якщо вони там питаються десь там йти до штурму, виходить якась там штурмова група, там 2-3 чоловіка, котрі ведуть вогонь.
А за ними стоїть троє з лопатами, котрі вже копають. І копають глибоко, нори дуже глибоко копають, щоб при обстрілах можна було вижити. Тобто, в будь-якому випадку, ну, необхідно розуміти, якщо хочеш жити, ти повинен окопатися. Розміри окопів, да, там, грубо говоря, там, 1.50 м, 1.70 м плюс бруствер. Ну, це теж, ну, не з голови взяли і, ну, треба копати. Треба копати для того, щоб зберегти себе. Що роблять окупанти? Вони заставляють копати мирне населення, яке залишилось в окупованих місцях. Вони заставляють копати полонених. Вони задіють усі ресурси. Тобто їм не жалко того мирного, який кричав о русском мірі і їх чекав. Їх не жалко. Вони їх наперед, щоб вони копали. Ну, загине так загине. У них відношення до людей, ну, скотське, свинське. Ми так не робимо. У нас копають хто? У нас тільки копають військові в тих місцях, де жарко. Ішли ми провести мінування. На жаль, почався артилерійський обстріл. І в той бліндаж, де ми знаходились під час обстрілу, попала міна. Я втратив свідомість, прийшов до тями, коли евакогрупа гукала, хто є живий. На той момент якогось болю то не відчував, бо то було, ну, то був адреналін. Обгоріла нога, перелом ноги, обличчя там обгоріло, нема глаза, глухе вухо. Права рука поломана, легеня була пробита. У лікарнях я пробув місяців 8. Почало Запоріжжя, там, де мене зібрали, потім Дніпро, потім Київ, потім Чернігів, потім опять Дніпро. Ну, важко там. Велике там подяка чернігівським фахівцям, то там врятували. Таракальний відділ, який встиг зробити операцію на легенях. І Дніпро – це от передостання лікарня, в якій я лежав, це ДВПІН, сильніші хірурги, травматологи. Спочатку обнадіжили, що око буде бачити, і я там, півтора місяця, якби, поки там воно було зашите, навіть не замислювався, що не буде. От. Ну, а потім, ну, нема. Друге є, бачить, і слава Богу. Іноді, да, іноді буває, що там як-то там незручно. Ну, це так не так часто, як я боявся, що воно буде. Лікуюсь, ще думаю, до реабілітації ще якийсь там певний час треба буде ще полікуватись. Допомога родини – це важливіше. Тобто, що дружина, що батьки, от скільки я там був у Чернігові, вони вахтовим методом постійно зі мною там хтось знаходився. У мене там був випадок, коли мені одна людина сказала, ну я ж тебе туди не посилав. Тебе туди президент посилав. Що йому відповісти? І це людина сказала, яка там молодша мене, котра там кремезна, то кремезний дядько, який там мог би там принести якусь пользу. Я не кажу, що повинні там всіх поголовно забирати до війська, там і всі хлопці повинні служити. Кожен повинен бути, ну, на своєму місці. Но люди повинні розуміти, що ті дядьки, котрі служили ще з АТО, ті дядьки, які пішли з перших днів війни, вони закінчуються. Вони, на великий жаль, вони закінчуються. Далі буде далі. Возможно, це буде опять військова служба, возможно, це буде щось інше, но
Все буде залежати від того, наскільки я швидко зможу, скажімо, стати на ноги.